Була боротьба з корупцією. Канхвієти. Нема боротьби з корупцією. Лисово. Ця піраміда Тагарівська, Єрмаківська. це інститут сматрящих. Вони вийдуть на себе саме. А навіщо штирити наші бабки? Це не американські гроші, перевіряючи в Україну, приїха приїдуть. Да по хрещатику погуляють, якісь проституток тут їм підсунуть, Вони їх потрахать, пої... поїдять ікри. Президент про це все в курсі. В курсі же бачить, що довіра бачить. їм війна не пече. Ми так і будемо ловити їх за руку кожного, поштучно. Хіба не невпинно? Бо позаді Москва питання закрито. Якого біса? Є питання. І питань дуже багато питань, дуже багато питань, дуже серйозне запитання. Пане президенте, питання я задаю. Ні, ну ми ж зараз. Ви ж не прокурор питань нема. Вітаю, друзі, це канал Є питання. Я Олена Требушна. розмова сьогодні буде про я б сказала великий ремонт країни в умовах воєнного стану. Юрій Ніколов, редактор видання Наші гроші, через якого певні ремонтні роботи минулого року і почались, Сьогодні буде вітати вас новорічною жестю. Я вітаю тебе! Вітаю! Юра, чому про великий ремонт я цю тему так поставила? Мені здається, є якесь обережне відчуття, що минулого року почали починати виправляти деякі системні проблеми там в міноборони з закупівлями, з дронами, з мобілізацією в збройних силах. Питання в тому, що цього року цього має бути значно більше, з огляду на те, що грошей критично менше мені здається, і треба буде ну якось оптимізувати все. А з іншого боку, в березні почнуться перемовини про вступ ЄС, які також зададуть певні рамки і певні зобов'язання, які треба буде виконувати. Питання в тому, чи очікуєш ти таких змін цього року і багато. А друге, це чи можливі ці зміни, якщо не змінювати людей, які ці всі зміни мають втілювати. Ти знаєш, я сповнений, так скажу, обережного оптимізму. Мене зазвичай називають, що я там песиміст, скептик, що ми все помрем, але насправді те, що почали робити цього року, 23-го, 2023. Так потихеньку вже чухає, що я навпаки тепер представляю собі табір людей, які ну і ми йдемо вперед. Стакан наполовину повний, навіть якщо це стакан звіски в будь-якому разі, те, те, що відбувається, ну, мені дуже важливо, щоб воно стало невідворотним. Щоб зробили два кроки вперед, щоб не було потім ото, знаєш, один назад, чи три назад. І тому тут дуже важливо буде нам в наступному році, щоб наші міжнародні партнери не забули за Україну. От о, чому нам багато зараз вдалося? Не тому, що там стаття одна якась вийшла, чи дві, чи три, чи чотири статті. Самі статті по собі. Нічого б не змінили. Якби вони не вплинули, а вплинули вони тому, що міжнародні партнери вперше в історії України контролюють бюджет України більше ніж на 60%. От просто от МВФ вже дає гроші на пенсію. Привіт, пенсіонери! Ви не знали? Ми живемо от пенсіонери, точніше на гроші МВФ. Бюджетні зарплати теж звідти а, наших грошей, от українських, це від о, доходів під дежпідприємств, там податків, от всього, от любе да, от що, що у нас там мета, все це йде тупо на зарплати військових. От зарплати військових, виплати похоронок різних, і і трошки там ще на те, на збройні історії, які наші донори не оплачують. Отак. Так, от міжнародні партнери, інвестуючи в Україну ці кошти, вони інвестують в демократію. І тому, коли знаєш, раніше ми там випускаємо якісь розслідування, а такі, от, знаєш, там Зеленський відмахнувся, побігли далі, велике будівництво, пім пім пів, пів, пів. Зараз ні, тому що всі ці статті навіть без мене. Навіть без, без наших друзів, колеги, які там можуть на англійську перекласти, американці самі перекладуть на свою американську мову дипломатії і англійською мовою пояснюють Володимиру Олександровичу, що так неможливо. І це цього року кілька разів було, і реально зміни пішли. От я єдине за що жалію, от просто я дуже жалію, це бездарно втрачені понад півроку, поки в міноборони залишалася ця стара камарілья. Вже от зараз, коли пішли певні зміни, ну, керівництво зараз змінило, я певним чином, скажімо так, причетний до фільтрації кандидатів, які займають там різні посади. Ну, скажімо так, пробиваємо тих, хто є, да? тих, кого туди дають, ну щоб не вскочило, знаєш, наших зашкварено чмо. Ви попросили. М? Тебе попросили? Волонтерське абсолютно начала громадська активність. Тобто, ми певним чином просто долучені до цього процесу. Це не офіційні консультації. Не треба думати, що ми там маємо Я маю на увазі, це була ініціатива самого Умірова? Так, абсолютно. Це ініціатива відмін походила з від нової команди. Щоб ми так... і тому я просто от розумію, наскільки зараз пішли тектонічні зміни. От пам'ятаєш, я раніше в тебе говорив постійно, що поки на потоках сидітиме та генеральська камарілля, яка своїми потними ручонками десятки років тільки й тирила бабки на потоках Міноборон, годі очікувати змін. Поки, вони ж нічого іншого не вміють. Вони ж то, все одно ж будуть робити трактор, а вийде лада. Да? чи як Типа, ну, да, але не місце прокляте, да? люди. І от я зараз розумію, що зміни йдуть зверху вниз. Як риба гнила, так вона і виздоровлює тепер. А, і це. Скажімо так, за кілька місяців, от реально призведе до змін. Я вже точно розумію, як будуть проходити нові торги в новій агенції Державного оператору тилу при Міноборони. Десь в січні ми вже почнемо бачити перші результати. Я точно розумію, яка ну, дуже крута реформа закупівель харчів. Це на 50 мільярдів гривень на секундочку, це не 5 копійок буде ми там. От, уже просто точно. Ну я, я дуже б хотів, щоб це було звісно на річницю виходу нашої публікації, де ми закликали да до реформи цієї це січня, да? Да, да. але ну можливо, там через там місяць-два Там Просто розведуть окремо закупівлю харчів і окремо послуг логістики. І ми нарешті побачимо скільки коштує ота міфічна логістика, завдяки якій ціну було вирішено накрутити. ну, там, наприклад, картоплі. З 8 гривень в Сільпо до 22 гривень в контрактах Міноборони. От е, Побачимо, скільки вона коштуватиме. У мене є таке перечуття, що е, всім е, людям, які захищали Резнікова саме цим аргументом, що це ж фронтова доставка, це ж капець, це. Там, це е, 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 ну, принаймні для них буде урок, що не можна спорити е, з фактами, з аргументованими речами. Тільки тому, що тобі подобається цей е, рафінований міністр, який ні за що, як виявляється, не відповідав. Він ні за закупівлю снарядів не відповідав, ні за картоплю, ні за мондирування, ні за виплати е, якимось прокладкам мільярдних сум. Він ні за що не відповідав. Він нічого не знав, все там погані боярів не зутирили. І, і він, чистий і білий, ще там розказує, що він рятує вітчизну йдучи відставку, щоб не не шатати там обороноздатність України. Зараз це все змінюється. От просто фактами випливають от нові історії, нові історії. Е, я не знаю. от Ви чули за історію за активними навушниками для артилерістів. Е, наші артилерісти глохнуть, коли не мають навушників. Спеціальних. Армата! Постріл! Вони коштують немало. Мій е, племінник, він вовках, де вінчі артилерист, артилерист, має такі наушники, тому що минулого року ну, я попросив своїх друзів якось організувати йому е, там, три, три пари йому і його е, друзям. Е, ми побачили, скільки то коштує. Ну, Дорого але, коштує, ми теж да, купували. Понад там, 30 тисяч гривень, десь там 25, щось таке. Тобто ну, майже тисячу доларів. Е, але це край необхідна річ. Вони вже зараз я йду в метро, і вже, вже бачу рекламу Слухові апарати для вас, заходьте е, так до, до, досить повсюдно. Тому що вояки реально глохнуть від власних пострілів. Е, це постійна така накопичувальна баротравма. Так от м пару тижнів тому гуртаю прозоро. Чим би я ще займався вільний від роботи часу? І бачу закупівлю активних наушників на 160 мільйонів гривень. Думаю, ну добре. Думаю, перевірю, по чим раніше. Бо тут ціна вилізла. Зрозуміло, що купили хороші шведські навушники. Є ціна там 20 тисяч гривень. Подивісь, по чим раніше. Перемогу побачити в тому, що нова закупівля дарує. Але перемога виявилася в іншому. Виявилось, що Міноборони взагалі їх ніколи не купувало. От тупо взагалі про це не думала. От про що козлиці думали, я не, ну, я не розумію. Ну як про пікапи вперше зараз тільки подумали. Ні, е, да, е, тобто, е, от вони думали викатить комусь там мільярд е, якісь прокладці, да, за що попало. Вони думали купити куртки якісь у племінника Слуги народу. Вони думали про картоплю по 22, яйця по 17. А от активні наушники, пікапи, думають, десь там воно само конденсується з повітря. Ну, ну люди куплять. зберуть, і, там, куплять, да, все, там хтось дебекається, щось пригонить. Чому чого сидиш? Да? Ось, от в чому велетенська зміна. Я завжди казав, і я ще більше зараз переконую, корупція веде до рукажопія, а рукажопія вбиває. Корупція ж вона ж потребує, щоб її займалися якісь люди зі зміненим світоглядом, і не обов'язково професіональні так. Ну бо інші риси характеру потрібні. А, а значить, в результаті негативного відбору, коли відбирається не професіонал, а лояльний чувак, який буде на касу лабать, з іншими просто е, це поступово вимиває професіоналів. І отак, от з корупції, виходить рука жопі. Яке не думає про активні наушники, про пікапи, воно ж подумає про те, як розпіліть, і можливо свалити. І це вбиває, зрештою, завжди. І от ці зміни, які я зараз от на Міноборони бачу, ну реально, ну, не скажу, що ще надихають, так аж капець, да? ну, бо, ми, якщо можна говорити, це на початку інституційних змін. Ще дуже багато там треба робити, і там, і навіть, і, мов кажучи, в секторі Генштабу теж там багато чого треба ремонтувати. Бо, ну скажімо так, військова система наша з Радянщини пішла, і глибоко корумпований діпстейт, який вже народив там глибоко непрофесійний діпстейт, вони ж укорінені там. Ну, це знаєш, як буштина копачів наших видоргувати з землі. Це ж партизанські такі війни будуть, що страшне. Так, про те, що Генштаб не може в деяких випадках нормально сформулювати, що їм треба від Міноборони? І це, і, ну і взаємодії там по військовим частинам. І що там. Але тут я не дуже експерт, так я тільки орієнтуюся на те, що ну, розповідають хлопці. І що з точки зору логіки звучить правильно, неправильно. Ну, у мене, наприклад, там, просто як цивільну людину мені ніхрена не зрозуміло, що це значить, щоб списати. Якийсь ну, втрачений там, боєприпас, чи там взірвали ну, в тебе міномет, а ти там якийсь мільйон бумажок маєш заповнити. Це ну, реальна діч. Або там, е як дізна... От мій друг, е він був поранений ще минулого року, е лікується в Данії. ну, от Йому треба списуватись, да, або йому там просто скільки міни знесло там пів е Ну, Зрозуміло, що його треба списувати. Але я як дізнався, яку процедуру ВЛК проходить. Мама, не горюй. Сюди приїхати, туди поїхати, показатися, тебе відправлять туди, а потім ти поїдеш сюди, і вже тут дадуть справку, щоб туди їхати. Ну ти ви й ну людини там, ну він в інвалідному візку. Ну ну, і ну отакої херні багато. Е, звісно, це все треба ремонтувати, бо інакше ми програємо кацапам війну. Ну бо одна дуже дум... розумна людина сказала, що у расистів виграє війну тільки нова українська армія. Стара радянська армія програє палюбе. Ну, тому що старі радянські армії воюють кількістю складу. І все. Нова армія воює розумно. І, і розумно з розумними інструментами. Ну, От я е, дуже добре пам'ятаю цю минулорічну історію з програмою Дельта. Її знають всі. Наші вояки. Це дуже розумна програма, яка дозволяє, скажімо так, якщо дуже просто бачити в себе на екрані меню цілий. Ну, тут рашист, отут тут расист. О, можна в координації з іншими родами військ вибрати, куди стріляти. Так от військові саботували її впровадження. Саботували аж до розгону людей, якими цим займалися. Причому займались безкоштовно. Для України це там донори допомагали. Сюди в Україну приїжджали представники США, які крутили пальцем у Тут і казали, ви дебіли кончені, чи що? І от, от такого там дуже багато. Ну, одним з прикладів цього можна навіть назвати те, що не можна на військові якісь дані зберігати на хмарних сервісах, навіть Пентагону. Патам, у що? вони мають зберігатись на, якихся, на там... На комп На комп'ютері. комп'ютері. якого якийсь. Докремлено від відбережи, щоб не хактули. Боже о Боже, рани Боже. Тобто расисти вже застосовують штучний інтелект, ну вони вже для дронів своїх розробляють штучний інтелект, щоб просто вбивати нас. А ми тут бігаємо з якимось ідіотськими речами. ДБР ганяється за пацанами, які з госпіталю на день там спізнились на фронт якою дідчю всі займаються? Ну. ну, але я ж кажу: добре, що не всі. От Міністерство оборони, слава Богу, зараз проводить правильні реформи по незбройним закупівлям. Там буде певний баланс таємниці відкритості і, скажімо так, чесності. Зараз наступний крок це збройні закупівлі. Там теж очікую на зміни, е, і, головне, кадрові ну, найближчим е, часом. Щоб у нас вже не було оцих підозр, що там, знаєш, що Шарапав, там піку, це що. Це віддали, а це. Так, да. Ні. да, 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 да. Е, тобто о, в збройних закупівлях очікуємо теж, щоб таких от історій, як о, були за цими снарядами, Ну, за які арештована чиновника Міноборони, там керівника департаменту, скільки він там, мільярд випхав. Да? Зільшина, за, да. От уявіть, себе, він випхав за кордон більше мільярда гривень а, тільки для того, щоб купити снаряди дорожче, ніж пропонували нормальні постачальники снарядів. Ну там 30% маржі, якщо якщо не помиляюсь. А, От, я більше не хочу, щоб таке повторювалося. і ну і ще така для мене була теж приємна історія. Це мені один з правоохоронців, який займався справами Міністерства оборони, десь влітку сказав. От коли от уже. Зрозуміло було, що по харчам правда перемогла, почали щось там. Резніка ще тримався там зубами за крісло, але щось вже почало змінюватись. І от правоохоронець тоді сказав, що каже: ну тут зрозуміло, ціну ж опустили, бо старші Резнікова так побачили, що і відповзли. Ну, все дозволили опускати ціну, от маржувацію, але не до кінця. Бо генеральська мафія це ще ті перці. Але каже: частина злодійських намірів, які ми фіксували в збройних закупівлях, не була реалізована, бо міжнародні партнери от почали наводити фокус на це все. Ну от, о, тобто о, зазвичай раніше, от американці, європейці там от, підписують о, з України якусь угоду, від ну, МВФ, наприклад, да? от, типу, ось вам мільярд, а ви нам реформи. І всі здатні були, о, о, точніше, всі ладні були злити всю цю фігню в унітаз. Наші які реформи? Давайте галочку поставимо. Два роки пройде там з нас питають. Ми там має отут отрилось, тут не вдалось, тут відкотилось. О, тип... І це постійно прощалось. Ну бо для МВФ ми теж не ключова, там якась була історія. Або ж там для тих же США чи для європейців зараз не прощається? Зараз це набагато жорсткіше стає, от просто реально. І зараз прийшло нарешті розуміння. От тоді до вторгнення, навіть не до вторгнення, а за останні 20 років, скільки ми там з МВФ із Америкою пов'язані. Ті кошти, які нам надавали, вони завжди були для нас не критичні. Важливі, але не критичні. 5% бюджету, ну може, 10% там максимум. Да? Завжди можна було сказати: типа, так хрін з ними, типу, у китайців кредит возьмемо. Але українці так привчали Януковича, що кредити у китайців, типа, це гавно, да? треба брати не у китайців. А, і а, суми зараз змінились. Зараз вже Волінс нолінс і Зеленський Єрмак самі розуміють. Що якщо ти аж так за. Ну, тебе тупо пенсії, ти платиш пенсії всім пенсіонерам країни за, от зараз за кошти МВФ. От, е, сьогодні чи вчора вони виділили чергові півтора мільярди, де так цільової було призначено на пенсії і на виплати співробітникам Державної служби надзвичайних ситуацій, ну, пожежникам. Тобто е, воно зараз уже так не пошантажуєш і не побігаєш, коли тебе вимагають змін. І е, я за цей рік. Я щоденно моніторю прозоро, от дивлюся е е е всякі зміни. Я абсолютно щиро кажу, от без всяких там, от тих, що я там, ну щоб коротше, мене не запідозрили в тому, що я продався комусь, чи ще щось. Я абсолютно щиро кажу, що по великим закупівлям, ну от є справжній відкат в краще майбутнє. Марчі, в смислі, вони впали. Да, тобто, от великі закупівлі, от реально спадає маржа. Звісно, не всюди. От е, залишаються такі заводі, ну блядь, ти хоч там стріляй. Ну от там ядерним якимось напалмом треба випалювати, тому що воно ж не розуміє по людськи, от енергоатом цей. Я конкретно зараз про нього. Минулого тижня, от реально за різницю в один день вивалюють е, два е, великих тендера Енергатом і Укренерго. Обидва будівельні, там, спов'язані у Енергатома це ремонт на Рівненський АЕС, у Екренерго це будівництво нової лінії електропередач на Одещині, Ну, це те, що закріплюють енергонезалежність Одещини, Одесьчини, бо то, що їм як постріляли торік, то у них там постійно на, на межі болтається область. Так от. Укренерго виволи свій кошторис. а «Енергатом» – В Укренерго я влізаю, дивлюсь, ну, нормальні ціни. Ну, іноді навіть, ну от, як гурт відрізняється від роздробу. От, іноді по деяким позиціям навіть так. І незважаючи, що це може про Одещину, де обстріли ну, набагато частіше, ну, ніж десь в Тернополі. Або в Рівненщині. В Рівненщині не так часто шмаляють. А в Рівненщині вони приховали на сотні мільйонів гривень. А що вам ховати, хлопці? Ціну будматеріалів? Це ж те саме, ховати ціну будматеріалів – це те саме, що ховати ціну ЄС Резнікова. Нема ніякого тут сенсу. Нема ніякої військової таємниці. Взагалі нічого. Це просто ціна бетону. Маєток Котіна, це відповідь на запитання, де гроші куплені за 7 мільйонів на те, що я при чому навіть думаю, що це тільки частина відповіді. Пото, що тільки цього року, тільки цього року через енергоатом пройшли отаким от чином мільярди. А я, до речі, хотіла спитати, а це чиї гроші? Президент вже тоді сказав, що, типу, американському журналісту це не американські гроші, це виключно наша внутрішня проблема. В енергоатомі через да, них ну, же теж західна допомога проходить uh, на відновлення. Вони uh, ну, ж дають uh, енергатому, я так розумію, дають в натуральному вираженні гроші, там в обладнанням чи ще щось таке. Uh, тобто в енергоатомі крутяться гроші, які uh, він отримає від продажу електроенергії. Кому він продає електроенергію? Нам ось ось воно. Це наші гроші. Тобто, спонсори нового маєтку. Він за мені на... він... свої бабки гуляє, понимаєш? Ми йому скинулись на той маєток. І ладно, би ми з тобою конвенційно скинулись. да? Ну, от Виходять трибушна Нікола у Фейсбук кажуть: оголошуємо збір. Директору енергатиму треба ну, нормальний маєток, це би він би хорошо оста, робота. Останній наш да. випуск. <зас> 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 от, от я тому і кажу: от шурма хочеться платити е е Котіну, щоб у нього було от, на маєток гроші. Якщо він там ефективний менеджер. Що стосується моєї команди, якщо я позбавлю своєї команди, у мене вона невелика, 5-6 менеджерів, то ми стаємо з вами слабкіше, буде менше ППО, буде менше допомоги. Вийди до людей і скажи. От Котіну треба маєток. А навіщо ж тирити наші бабки? А, нема ніякого в цьому резону, як на мене. А, тому я ж кажу, отак от никаються таракани. І от, от енергоатом, от у мене, от, на моїх от радарах, це ну, можливо от останнє такого розміру, видима лакуна. А, де ну, лакуни я даремно це назвав, це чорна яма. Ну, де отак, булькаються мільярди. В багатьох випадках відповзають, Фактично, ну от, наприклад, для мене завжди показово були там ціни закупівлі е, палива е, велетенські. це Укрзалізниця і Міноборона. Ну, це найбільші замовники в країні. Е, за часів Януковича, я навіть недавно освіжив ці дані. Е, Міноборони і Укрзалізниця купували паливо е, десь 1,3 до ринку. Ну, 30% плюс. Да? За часів Порошенка була така крива, але точно пішла вниз. За часів, На початках Зеленського вона пішла ще нижче. Ну, Вони вийшли фактично на 10%. Такої, це те, що 10% це те, що називають не ринкова маржа, це переплата. Не треба мені там розказувати, що 10% не стидно. Бо то мільярдні закупівлі, там ціни навпаки, мають бути продавлені вниз. Потім перший рік вторгнення, от кінець 22-го року міноборони проводить якусь загадочну закупівлю у невідомих на досі офіційно компаній, яких СБУ не досі не може знайти, і там ціна злетіла знову до 1,3 Януковичівських. Після цього, ну, це вилізло, я допоміг цьому стати фактовідомим. Зараз ціна 0,95 до ринку. Тобто зараз в налагоджені поставки дешевше е, того, що можна було б назвати ще якось нормально. Тобто держава знайшла можливість інструменти е, проводити нормальні закупівлі. Те саме в Укрзалізниці, я бачу теж по велетенським е, м, закупівлям. От те, що найбільше вони, них – там, паливо, от електроенергії. Е, тобто, внизу в Укрзалізниці ще залишилось повно всякого різного, там де вони самі ще з фонаріками не долізли. Там, де вона Да? Ну, знаєш, поки ти там, дивишся за десятком мільярдів, ти там 50 мільйонів ти можеш не побачити. А, і тут їм, я так розумію, надо допомагати, можливо, навіть а, а, не завжди ввічливо, да? ну, щоб не забували. Да? От, бо так дуже зручно поставити касу. У мене Цьогоріч один скандал от, символічним дуже став у Кризалізниці. Це коли на поставку транзисторів та там, керістерів, ну, коротше. Такої електроніки, назвемо так, для локомотивів. Поставили, причому поставили реально прокладку між заводом і залізницею, яка належала дружині голові Бюро економічної безпеки. Минулого року один із видів діодів Федорова продавала заводам по 7 тисяч, хоча закуповувала перед тим по 5. Ну от о, і на неї пішло там мільйонів 70-100. Це не мільярди, да? але на піддержання трусового твірсаче. Зашебітський бізнес. От це якраз на такий маєточок, да? от, на, ну, такі от. тобто, знаєш, ти е, голову Беба садиш на отакий потічок, да? і все. Е, е, тобі більше не треба думати, на кого цей голова Беб буде працювати. Він буде працювати на того, хто утримує ту фірму на тому потоку. І от таких от е, да? от я, я, я дуже добре розумію, багато там. Але й до них е, доходити ж треба так, от, зверху йдучи донизу. Бо коли ти знаєш, от одного міністра поміняв, а внизу в тебе нічого не змінилось. Е, Внизу нічого не зміниться. Діпстейт не буде відпускати свій шакалячий хліб. Ну, вони шакалять на наших з тобою грошах. да? Вони е, ду думають про те, що собі там машину якусь треба купити. І вони ж не думають, там, куди гроші там насправді краще було б витратити зараз. Ну, Їм війна не пече. Ну, І, на жаль, моральних уродів до дофіга. Але, і, на жаль, ми до цього йшли дуже багато років. Тому одномоментно, отак, от от, все не виправиться. Але якщо не робити цього взагалі, то це не виправиться ніколи. І от чому я кажу, що у мене оптимізм є, але обережний, бо ми тільки на початках. І е, дуже багато часу потім ще потрібно буде на у, у, узвичаювання нових скреп. Бо це ж. Я раніше собі думав, чому Зеленський Єрмака Татарова це не міняє, оце все. От, умовно от, от, кажучи, Міноборони це зараз так, яка, окрема якась вершина, де там щось відбувається. А от, отут, да? от, тут вершина, не відбувається цього. Що Та ж таке? Мені якось прийшло в голову, що можливо він а, реально думає, що безкорупційний скреп Україна завалиться. От, Можливо. А, Чому я так думаю? Тому що от, Міноборони і про реформи, які ми там говоримо, це про корупцію на закупівлях, тобто на витрачанні державних коштів. Так? А є ж, е, тобто, і там е, це дуже добре прострілюється ну, міжнародними партнерами, громадськістю, журналістами. А є і друга корупція корупція на доходах. Корупція на доходах відрізняється від корупції на видатках тим, що це хабар дається за те, щоб отримати якусь пільгу від держави. Ну, умовно кажучи, ти дав хабар, щоб не заплатити якийсь податок в державний бюджет. Ну, умовно кажучи, ти мав заплатити 100 гривень податку, ти даєш 20 гривень хабаря за те, щоб не платити 80-ті. Тобто ситуація він-він да, для корупціонерів е, всього ланцюжку. Або ти е, занижуєш митну ставку. Теж за хабар. Ти платиш митнику, чекісту, якомусь, е, погранцю, там, чи ще якомусь злодію, який тебе на кордоні зустрічає, щоб ти не заплатив мито, наприклад, з е, фури цигарок, або з фури айфонів. Щоб ти там, їх тобі зарахували, як тряп'ю яке-небудь. Де мито буде відрізнятися отак, от, гігантське. Е, Оце і є корупція на доходах. Так от, е, на жаль, е, корупція на видатках вона видна в прозоро. От прозоро створено геніально для того, щоб висвітлювати те, що відбувається там, і при бажанні ремонтувати. Я кажу при бажанні, бо влада ніколи не хоче ремонтувати, е, постійно її пушити, треба. А свого прозоро або бюлітня хабарів в корупції на доходах нема. Ну, ніхто ж не, не друкує там, прайси, е, скільки е, треба дати кому на, на якійсь митниці, або скільки занести в ДБР, за парішакать якесь кримінальне провадження, яке відкривається для того, щоб ти прийшов з ними парішака. Да, Інвісняні, це про вас. Е, тому е, цей от великий Еверест корупціям доходу, Хабарі, е, він продовжує існувати. І він повністю от зараз е, контролюється е, офісом президента. Ну от просто зараз вже влада таким чином влаштована, що умовно е, кажучи, міністерство може позвонити прессекретар Єрмака і сказати їм, що робити. Тобто о, в антимонопольному комітеті, моєму улюбленому, е, за останні місяці сформулювалася нова влада, яка називається так: прокурор, ну, багато років працював прокурором, е, е, два роки побув керівником Донецької обладміністрації, став головою антимонопольного комітету. І з собою взяв заступника ще одного члена АМКУ, таких самих прокурорів, як він, які працювали у нього в Донецькій або адміністрації заступниками. Тобто, антимонопольний комітет нівелювався вже до філії там, якоїсь прокуратури. Ну, ми говоримо про зміну взагалі системи влади в країні. Вона зараз розбалансована повністю на користь одного центру прийняття рішення банки. Це я констатую. Я вже не дискутую з цим. Я е, розумію, що коли Зеленський сказав, що у нього є 5-6 незамінних менеджерів, все, е, він викотив ультиматум Україні. Ну що, типу, вибирали одного мене, але отримали 5-6 людей за ціною одного. І без цього він відмовляється працювати. Ну, от, ну, ніяк. Да? Він не буде їх здавати, хоч стріляти. Звісно, в умовах війни ми не можемо ніяк. Скажімо так, дати зрозуміти президенту звичайними методами прямої демократії, що це неправильний розвиток України. Тому чекаємо війни і будемо давати відповідь через 15 хвилин після перемоги або ж на виборах. От і оскільки влада вже така, як є, ну от монополізована, отака, от в своїх там мультиках, там щось вона там сам собі побудувала всю цю архітектуру. Ну що я скажу? Вони справді можуть так думати, що на корупції все стоїть, бо вони тільки її бачать. Ну, це татаровські ігорі в правоохоронній системі. Вони ж тільки його і бачать. У нас вже навіть олігархів класичних не видно, не чутно. Да? От одного там, я так понімаю, всі зора здівають, бриють, ведуть цікаві перемовини про майбутнє медіа імперії плюсів. Я так розумію, що з Фірташем щось подібне відбувається з огляду на те, що відбулося з Інтером. Да. А, тобто там зміни в, і в один плюс один, і в інтері зміни у власності відбуваються. А, Ахметов затихарився. Ну, от особисто, да? де Ахметов? Що Ахметов? Uh, і uh, тільки приселізи про те, що він працює на перемогу. Ну, справді його підприємства реально багато роблять uh, хороших ніштяків. Тобто, uh, от якби мене спитали, що Коломойський зараз зробив хороше для України, він сука навіть лавочку не покрасив. А що кіоск обіцяв пофарбувати? Навіть кіоск не пофарбував. Ахметов робить Шопінчук робить. ХЗ, ну, мабуть, щось робить. Так публічно воно не дуже звучить, да? а, ну, труби для укргазодобування робить. От, що, що я можу сказати. А, але класична олігархія, після того, як олігархи здали свої телеканали а, Володимиру Зеленському, вони просто поклали до них. І зараз олігархічні телеканали, які раніше дозволяли собі критикувати, ну іноді навіть, да? а, або шантажувати президента, ну, щоб він домовлявся з, з олігархом про щось. Все, вони працюють на президента. У нас монополія фактично президента на інформаційний дискурс в телеефірі. Та хто у нас тоді тепер основний олігарх? Той, у кого а, гроші, вплив на політиків, медіа? Андрій Борисович? Андрій Бор... Колективний Андрій Борисович? От, о, У нас змінилось. О, от під час вторгнення у нас кристалізувалася нова взагалі, архітектура влади в Україні. У нас олігархами зараз є носії адмінресурсу. От, о, Бо у нас взагалі-то 60% грошей заходу, які сидять і так дивляться, бабки не тирить. да? Тому єдине на що ти можеш вплинути, куди бабки ті підуть, умовно. да? От, о, на, на яке будівництво. Будівництво ремонти шкіл це теж їхні вже тепер гроші. От про те, які ж, наші гроші щодня пишуть, що там від, відремонтують десь якомусь там Зажопінське Жопінський якийсь е, е, дитсадок. Можливо, дуже потрібно, але по ціні Х2. Е, це теж гроші вже американських платників податків. Так от, хто куди направить, оце ж і є тепер головна, е, як то направляюча, приймаюча рука. Вже все. Я, не, я, не, я, не, я не знаю, що може зараз так порішати Ахмета, наприклад. Але я знаю, що може порішати той чи інший чиновник. І е, найбільшу вагу, от зараз, причому вже мають, ну, мовно кажучи, не, не стільки голови обладміністрації, а правоохоронці. Ну, у них е, адмінресурс правоохоронців зараз навіть більший. Відкриваєш кримінальне провадження, привіт. Е, тим більше, що е, провадження ж можна відкривати дуже інтересними способами. Да? Ну, от, е, не тільки які ґрунтуються на фактах, а які, скажімо так, відкриваються з метою кошмарінгу бізнесу. От ще одним символом, символом минулого року для мене стала оця активізація Державної аудиторської служби, яка пішла по підприємствам за те, що вони отримували прибуток під час війни. Суки, дозволили собі прибуток отримувати. А самі цікаво, досушники пробували працювати без прибутку. Ну, наприклад, без зарплати. Ну, от, А що, інтересно ж, так поработати. Да? І причому, що ну, от у мене, от, це дуже яскравий приклад. Там, це стосується вир... українського виробника пожежних машин. Пожежні машини для нас ну, на вагу золота, фактично. Да? Хто гасить після прильоту пожежу? Пожежники, їм треба на чомусь їздити. Так от, вони їздять на... В Україні є виробники навіть не один. І от прийшли до виробника, і давай його гасить за те, що у нього там, ну як останнє, що я читав, 12% прибутку собі дозволив. У е -е, мене виникло резонне питання: а яку хрену? Ви за українським виробником бігаєте? Які платить зарплату в Україні, податки в Україні платить? Ну, умовно кажучи, українці йдуть додому, заробивши гроші, є на що родину погодувати. Чого ви не бігаєте за слугою племінником слуги народу, який 60% заклав маржі в постачання турецьких гавнакурток? Для Міноборони. Чому за ним немає оце такої ваги? Чому його не розаряєте? 60% воно навіть 12% навіть візуально відрізняється. 5 радів. Радів. Чого ні? Символ? Символ. От цей, і для мене це символ того, що, е, умовно кажучи, ще одна державна е, структура відчула в собі е, державну вагу, можливість. От для... І Отак от от і виходить, що для одних людей е криза це можливість тиристи бабки, а для інших людей можливість е криза от, е – це є можливістю виправити щось. От ми щось виправляємо, а хтось інший е вважає, що о, тепер можна тут касу нову поставити, а тут дуже інтересно, це буде, коли до тебе будуть бігати за білетиком. Ну, додуматись, один з найсимволіших прикладів цього року теж е це те, що влаштували касу на експорті зерна. Під з одеського порту. Ну от під обстрілами те, що вдалилось вивозити, сука, там поставили касу, уроди. Брали по кілька доларів стони і, і шурували через якісь вообще кончені прокладки. Зерно, от, і причому в цій грі брали участь і навіть міжнародні трейдери, бо які стикнулись знову ж таки з українською системою, що яка навіть під торгання не могла від цього відмовитись. Тому, скажімо так, мій е, оптимізм є, але він виточковий обережний. Ви а, ні, обережний, обережний. Бо, я не маю сумнівів, що зрештою, от, оскільки ми вже про це говоримо, та, про ці історії, в мене немає сумнівів, що і, і це буде виправлятись. От е, я ж кажу. Але для цього дуже важливо, ну найголовніше, щоб наші міжнародні партнери від нас не відвернулися. Щоб, щоб не забули. Таку можливість. Щоб Абсолютно, не ну тупого... а, республіканців США, Трамп, це. Гасі світ, як кажуть, його перемога означає, все, розбігаємося. Тут же, хто останній з України виходить, виключайте світло. Європейці, якщо стомляться від війни, да, вони мільйона знаків цього там, демонструють. Е, теж. Ну, вони просто можуть знаєш, пройти навіть звичайний той режим, що типа, ну давайте, ви зробите вигляд, що ви робите реформу, а ми зробимо вигляд, що ми вам повірили. Бо ж зазвичай там оті перевіряючи в Україну приїх... приїдуть, да? по хрещатику погуляють, якісь проституток тут їм підсунуть, вони їх потрахують, пої... поїдять ікри. Ну, секс-туризм фактично. І валять собі назад. А що, прекрасно провів час з туземцями. Вони такі обаятельні. Стекляні буси, огняна вода, все працює, все біжить, все летить. Ти зараз дискредитуєш міжнародники. Те, чим вони займались багато років до цього, іноді виглядало саме так. Uh, я, uh, і чому я це критикую? Тому що це вже призвело до того, що ми стали слабкою корумпованою країною. Ну, умовно кажучи, нам їхня допомога теж була потрібна завжди. Звісно, нам самим треба було мінятися. Да? Але ж, от ти бачиш, зараз навіть під час війни зміни змін, як важко робити. Uh, тому, умовно кажучи, це, ну, це як снаряди. Да? Можна підписати меморандум, що ми вам мільйон снарядів дамо. Да? А потім не дати. Ну, сказати, ну не вийшло. І при цьому викатати претензію. Так а чого ви не захопили е, е, там все до Криму? Так може у нас снарядів не було, літаків, може, не було. Що, типу, е, е, бумажки хороші підписали, да? ну воно щось не працює. Не доганяєте, що хто тут винен? Так, і це багато в чому реально була їх провина. Зараз це змінюється. От е, я що чітко бачу, от цей рік це для мене дуже важливо. От е, е, я багато спілкувався якраз з міжнародниками і з е, іноземними журналістами. Реально це змінилось. От е, саме зараз. Тому я сподіваюся, що всяка проституція обоюдна вийшла в цьому минулому, а зараз будемо працювати ну, на, на, ну, як кажуть, над хардскілами новими. Які називаються так, і баш невпинно, бо позаді Москва. Ну нам при відступати вже нікуди. Це все викликає у мене таке питання. Президент про це все в курсі. В курсі він же бачить, що довіра бачить. падає. Він же розумів, в чому причина? Да, розумів. І він дуже багато не хотів робити, але я так розумію, що зрештою він щось почав давати дупля. Бо інакше я би бачив в Летенській маржі в прозоро як і раніше. Картина змінюється по найбільшим е, м, структурам. Так залишається засекречені структури. Тому цілком логічно припустити, що високомаржинальні закупівлі перемістились туди, де ми не бачимо. Ну, в той же енергата? Е, ні, енергата ми ще хоч якось бачимо. Ми не бачимо взагалі нічого, що відбувається у «Укроборонпромі». Там я наскільки, розумію, 50 мільярдів гривень. Ну, що найменше туди пішло. Ніхто нічого не знає, не бачить. З одного боку, зрозуміло, ну, мова йде про оборонні секрети, да? і тому, якщо вже щось і бачити, то треба дуже добре придумати механізм нагляду за ними. Але для мене Корборонпром це повна тера-інкогніта. Такою, інк... такою ж інкогнітою до останнього часу було Держспецзв'язку. Куди теж е, направили е, от, військове ПДФО, от, от, податки, яких забрали з місцевих бюджетів. І мова там теж про плюс 45 мільярдів, якщо не помиляюсь. Е, Закупівлю дрони, на яких е, шли, е, типу, ну, виявилися скандальні. Виявилося, що е, от, арештоване, ну, затримане вже керівництво Держспецзв'язку, е, деякі закупівлі дронів е, провело, скажімо так, по дуже нерозумним цінам. 22-му? – Ні, це, це вже було 23 й рік. Вони в му році взагалі майже нічого не купували. Бо у нас же ж тоді, от, хто, ніхто не, мог, не міг зрозуміти, а хто які дрони вміє робити, що Резніков саботував закупівлю, весільних дронів, оце мавіків, аутелів. Ну от реально, він тупо саботував їх. І їхні закупівлі, масово я вже зараз дізнався, почались от тільки фактично майже з начасу з його відставкою. От це ще, до речі, один плюс, що цього упиря вигнали подалі від Не плюс держав. приблизно напередодні того о, влітку і почали всі кричати про ці дні. Да, так, да, да, що... я ж кажу, ми, ми, ну я один з апологетів цієї історії дрони замість стадіонів. Ну дуже сильно допомагав всі, донести до всіх, ну що відсутність дронів нас вбиває. Да? І от тільки я ж кажу. От, контракти по Мавікам великі, десь по зв'язку почали з'являтися ну, наприкінці літа. І вони були завищі? А, по Мавікам ні. А, тобто, там виявилось, не, не було тотальної зради. Ну, от, просто коли арештували це керівництво, їх арештували ще за попередні оборудки, це ще довоєнне було. Їх не чіпали за дрони, ну, от, от, тобто, поки що. А, але кілька контрактів були з дуже незрозумілими, так мовити, цінами. Але е, треба віддати належне Мінцифри. Що коли запахло смаженим, ну от у всій ці історії е, вони не прикривали дупу. Реально, ні. Е, По-перше, е, максимально знизили ціни по тим контрактам, де ще могли. Ну, мовляв, казати недовиконаний контракт гроші ще не оплачують. Все там в ноль е, опускали. Ну от остатки закривались по нульовим цінам. Тому е, і тут же зробили те, що ми вимагали від Резнікова тоді на початках. Е, у нього ж були закриті закупівлі. Яйця да? чому по 17, бо ніхто не бачив. Чим її вони там замалювали. І чому тут аутелі були по високим цінам? Ну, бо ні для кого не секрет, там, що е, перша закупівля ну, от була по високій ціні. Е, ну, майже там, вдвічі, Ні, ну в півтора рази десь відрізнялась від ринку. Е, повністю закрита була історія теж. Впрозоро, ну просто фактично там якісь нікчемні звіти публікувалися, які нічого не говорили. Е, і от коли вибухнув цей скандал, я мав зустріч е, з керівництвом Мінцифри, е, проговорили, ну, от як лікувати проблему. Я їм запропонував фактично сценарій Міністерства оборони. Прозорість, тобто публікація несекретних даних в, розріз, в розрізі ціна за одиницю. І причому не по українським дронам, а по імпорту цьому. Ну, шир оцей. <кій> не треба розкривати військових даних по нашим дронам. Я абсолютно там свідомий, ми в цю сторону ніяк не, не качаємо. Тобто викотити ціну за одиницю, а по-друге, змінити саму систему всередині, щоб там була конкуренція між постачальниками. Бо там виявилася, дуже цікава схема була, як відбувались торги в Держспецзв'язку. Значить, Держспецзв'язку на свій розсуд обирало якісь фірми, яким посилало комерційні запити по пошті, електронні. Сидить такий бізнесмен. О, йому лист прийшов. Що, мовляв, ну, купуємо то стільки-то дронів. Ти скільки можеш і по якій ціні поставити. Він такий, о, прикольно. Набирає свою якусь ціну, відсилає їм листа і все. Зворотній зв'язок фактично отримував тільки той, кого обирали переможцем. Хто по якій ціні конкурентів запропонував, невідомо. А, і ти не можеш е, наступним кроком знизити свою ціну. Ну, от, наприклад, в Прозоро на аукціоні ти бачиш, якийсь невідомий тобі учасник, там два учасник три, вони там закриті на, на торгах, а, знижує ціну. Так і ти можеш знижити, коли розумієш, що ну, початкову ціну так, так, е, е, з шапкою на помідорчики закинув, щоб маржі було побільше. Цього не було, виявилося. І от їм запропонували, давайте, е, ви, так, це будуть закриті аукціони, щоб не було зрозуміло дуже так ворогу, які у нас учасники з цим граються. Але учасники хоча б бачили конкурентні ціни там між собою. І що ти думаєш? Після розмови пройшов місяць, і ця історія вже починається. Воно робиться. Там просто технічні моменти, бо це координація з Прозоро, бо електронні кабінети це там. Коротше, працюють комп'ютерники, змінюється урядова нормативка. І ніхто не грає в цю історію, що ви нічого не розумієте, то сравнювати яйця в супермаркеті з воєнними не можна. Тому що золоті білочки по формулі Роттердам Плюс, заворачують фольгу і паглово доставляють на фронт все. Ні. Виявляється, китайські дрони, ну, мавіки, да, навіть з прошивками можна купувати отак. Е, тому е, оце е, різниця, і це, до речі, теж один з, з моментів, який для мене є е, підставою для обережного оптимізму. Е, але так, да, я ж кажу, не виключено, що існує цілий кластер, якихось закупівель, яких ми просто тупо не бачимо. Е, бо. Ну кажучи, звиклі е, до сидіння на корупційних потоках е, чиновники, е, вони ж на чомусь ж мають сидіти, да? всі. Ну, окей, ми вже говорили про велику Джому Татарова Татарова е, з правоохоронцями, Але ж ну, на правоохоронських грошах не всі ж посидять. Да? От до вторгнення було велике будівництво. Там чудово з нього зживилась вся там правляча політична сила. Ну на конвертах от сиділа. От просто оці неофіційні доплати. В конвертах йшли з асфальтної маржі, тому що Вона була найбільша в країні. От до вторгнення 10% всього бюджету, 10% всього бюджету це було тупо на асфальтування. 21 рік. Це от останні дані, які там були. В 22-му році все фізично посипалось, і в 23-му році це точно не поновилось. Тобто зараз на дороги ми витрачаємо вже якісь розумні гроші, і нарешті ще й дошло так, що перестали навіть, хоча б, замовляти вже ідіотські ремонти доріг там до карпатських курортів. Ну, да, можна побудувати хорошу дорогу на карпатський курорт, да, а потім використовувати її як е, дорогу, щоб ми будемо ж е, тікати всі з України. Е, от, і, а вони потім будуть казати, ми готовились, да, оце, щоб Карпати якось. Тому е, це змінюється. Але з іншого боку, якщо в тебе 10% держбюджету, які були ну, в Украфтодорі, кудись перекочували. То за цим треба де і слідкувати. Ну от тому зараз у нас от в ієрархії ну, наших пріоритетів це потрібно зрозуміти, як витрачаються гроші в укрборонпромі. Тобто, ми тут не вимагаємо якраз ніяких речей, таких як Спрозора, але скажімо так, більше розуміння потрібно. Систему закупівель Міноборони і в зброї, і в незбройних. Вже ремонтується, ну, вона фактично вже на марші. А, з Украфтодором колишнім, до речі, зараз теж плюс-мінус, понятно. Для мене там а, цілком зрозуміла картина. Вони реально зараз намагаються і змінити і правила гри, по яким відбудова робиться, і ціни. От Дуже красивий приклад: ще один в наш підсумки року. Влітку десь це я робив щось. Я хотів порівняти відбудову Бучі. Я по якійсь одній кампанії щось хотів зрозуміти там. Побачив, от вона виграла тендер обладміністрації на відбудову одного з будинків Бучі. Закину, а що вона ще вигравала? Дивлюсь, а вона за місяць до того виграла тендер самої сільради Бучі на ремонт іншого будинку там же. І тендер де ж відновлення. ну оце колишнього у Теж на ремонт ще одного будинку в Бучі. От класика, да? Красиво для порівняння. Я таки думаю, зроблю табличку. Що, що тут, що тут, що тут. Де ж відновлення? відкриваю. Нормальні ціни. Тендер було провернено по новим правилам, які передбачають, що ще на старті всі бачать кошторис, за які воюють. Тобто відкритий кошторис, ну це прям ай, це карамелька, прямо, ну, печенька на серце. Відкритий кошторис це, я ж кажу, це те саме, що от яйця Резнікова на, на, Всім видно, по чим бетон. Всім видно, по чим яйця в каталогу у Міноборони. Так от, коли всім видно, по чим бетон, так де ти там вкрадеш? Багато вже не та на коефіцієнтах, на всяких, то вже можна прикурити, але багато вже не напитляєш. Тобто я такий, о, прикольно, тендер по адміністрації. Опа! сразу ціни Х-1,5. <гум> Кошторис є, але ціни Х-1,5. Тендер е, Бучі сільсь, сільради. Все, нема ні кошториса, нічого. Думай сам, що там за діла. Е, от е, тому е, для мене очевидно, що просто є ще один агент змін. От держвідновлення, от е, е, всі знають моє ставлення, ставлення до у я ну фактично єдиний журналіст в Україні, який слідкував кілька років за маржами великого будівництва, Задяки чому це, ну, дало опозиції можливість назвати це великим крадівництвом. Це не був, до речі, мій термін. Це політична опозиція придумала. Так от зараз я точно так само слідкую за їхніми маржами. Ну от останнє я, от буквально в п'ятницю відкрив закупівлю це ремонт на Миколаївщині мост. Який потрібен для. Ну, коротше, ми там, якщо це не секретно, це повідомляли вже. Ми відбудовували там кілька доріг, таких транспортних коридорів, які ведуть до наших портів. Отам. Ну, у нас зараз це єдине грилишко, да, mm -hmm. от. тобто, щоб вантажівки туди могли їздити. І от відкриваю мост, а, там асфальт а, з урахуванням доставки от абсолютно ринкова ціна. Бетон. Одна марка в мене б викликала питання, але він покращеної якості, там морозостійкість інша. Тобто, ну я очевидно, там частина робіт буде взимку, тому треба дорожчий, просто якісніший бетон. А ціна, якщо не помиляюсь, від 400 мільйонів гривень. Якби це було до вторгнення, я б не сумнівався жодного там ні на копієчку. Що там буде відсотків 20 маржі жирної, наваристої такої, і абсолютно нікчемної з точки зору того, що я на це не підписувався як нападник податків. Зараз ок. Е, є багато інших прикладів. Ми таки теж. Було. В тій самій Миколаївській області обладміністрація Віталія Кіма е, хотіла збудувати водогін за мільярд гривень, в якому майже вдвічі накрутили ціну о, труб. Водогін, угу. от труби оці, майже двічі. Е, ще один це ще одна віха цього року. Е, через е, кілька тижнів це не було дуже довго. Е, там депресії, заперечень, торгу, гніву е, керівник обладміністрації Віталій Кім публічно вийшов в ефір. Подякував нашим грошам за те, що ми знайшли це завищення ціни. Е, я щиро дякую журналістам. Він це пояснив, що підрядна фірма е, вписала в. Кошторис просто інфляційні очікування ну, на майбутнє зайві. Да, там, е, і тому так от вийшло. Він каже: все, ми це виправимо на, там, на рівні оплати. Раніше Кличков, наприклад, так не робить, коли ми спіймали там, з госпіталем ветеранів. Він не хоче е, змінювати кошториси в ремонті госпіталю ветеранів на оболоні. Там теж мільярд. І тому він отримав кримінальне про. Ну, ми звернулися в Генпрокуратуру по цій, по цій історії. Так от, Віталій Кім продемонстрував знову ж таки зміну. Журналістів не ігнорують, не чмирять. Хоча спроба була там на початку у них у вас э, дочка проститутка. Так вибачте, в мене ж син. Це ваші особисті проблеми. А в... ремонтують проблему. І от це кайфова історія з точки зору того, що так, ми ремонтуємо Україну. Але поки там буде оця піраміда, татарівська, ярмаківська, ми так По і будемо ловити їх за руку кожного, поштучно постійно. Ми тут будемо називатися ремонтувати, а ці упирі сидять, дочекаються моменту, там коли міжнародники відвернуться, або там всіх нас заберуть в армію, там вивезуть в посадку. І, ну нікому спостерігати за ними буде. А, і вони такі зразу повернуться назад. Так, да, це от я легко собі це уявляю. От чому я кажу, що е, якось так потрібно зробити, щоб ці зміни стали невідворотніми? Що має змінювати президент гри. відмовився від піти шої? Він вже зрозумів, що він не відмовиться. Ну от дивись, він викотив нам ультиматум, і нам йому відповісти нічим. От з цієї точки зору мені здається, є чим дивись. Якщо недовіра до президента вже зростає, ну рейтинги mm -hmm. перед новим роком показали, що вона падає yeah. по ну до всіх інституцій, і в тому числі до президента yeah. найменше. Але якщо так буде тривати і далі, наступного року буде ще складніше. Мобілізація грошей буде менше. Рейтинги будуть на них тиснути. Можливо, йому і доведеться поміняти там. Ну і уряд і можливо найбільш скандальних людей у нього у татарова, там Шурму. А уяви собі, що йому плювати на рейтинги. Ні, він, а, чому? Він, він, Блін, інакше щоб вони не міряли весь час їх дивись, і не намагалась на військових перекладати дивись, відповідальність мі, за мобілізацію. Міряє не Зеленський, міряє Єрмак. Це Єрмаку критично важливо, щоб Зеленський залишався президентом якомога довше. Ну, бо без Зеленського Єрмак тут же стає безробітним, відкритий всім правоохоронним органам. Правильно бо він навіть не народний депутат, він навіть не державний службовець. От, якщо ти не в курсі, то Офіс Я президента, не. це у нас, ну, давай всім розп... розкажемо. А, Офіс президента це якась така геніальна структура, де статус, який людей там працюють, не зовсім держслужбовці. Вони не мають декларуватись. Ну, тільки керівництво може мусити. Ну, що відкидати Їхні підписи не мають ніякого юридичного значення з точки зору розподілу коштів. Вони ні в чому не винні. Люди, які там головні рішали, вони взагалі в статусі позаштатних радників. Це взагалі ніхто. Ну, на принтері собі напічати в бумажку налоба наклик, позаштатний радик і ішов. Тобто, це інститут смотрящих, от, фактично, зараз існує от, під дахом Офіса президента. До Салівана ну, в Америку з Єрмаком, хто їздив? Три якихся там люди в статусі позаштатних радників. Це, це, ну, це діч. Ну, на зустріч з Держдепом, з офіційним президентським апаратом США. Uh, тобто я уявляю, як там на них дивились, дивилися, типу, господі Єрмак, кого ти привіз? Ну, американці їм можуть про це сказати? Ну, от в так вже, року розумієш, статті говор... Виходять про так, дивись, те, що є говорили і... цю нову олігархію. Дивись, говорилися не раз і що. Значить, не, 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 не так формулюється. А, а як ти ще сформулюєш? Американці ж до речі, цілком ж свідомі того, що це ж Україна суверенна держава. Ну, вони нам можуть радити, вони можуть нас лякати, ну, обіцяти щось, ну, давати гроші чи не давати. Да? Але ж вони не будуть за нас управляти країною. От, я іноді реально хочу, щоб Україна оголосила війну США і тут же здалась в плен. 52-м штатам. Щоб, щоб вони нас загарбали. От, ну, зрозуміло, це гумор, це старовинний гумор е, такий. Але е, а ви як? Ну, от я реально кажу, у мене немає інструментів по впливу на от, от, тих скрепників, які там зараз довкола Зеленського. Е, є вплив на закупівлю. Ну, тому що американцям теж конче важливо своїм виборцям показувати, що Україна змінюється. І е, от для мене це, до речі, теж ще один підсумок цього року теж дуже позитивна зміна відбулася. Е, коли ми стріляли з першими історіями по Міноборони. Дуже багато людей боялися, що ми наскодимо цьому Україні, uh -huh. а, бо ми тим дискредитуємо Україну. Але тоді Володимир Зеленський, честь йому за те, що він тоді зробив, хоче половинчити, хоч і таке, ото щось таке дурне. Але тоді відбулось кілька відставок і арештів. Ну були зрештою затримані за міністра оборони відповідальні за закупівлю, керівник департаменту закупівель. Тобто, принаймні, він зробив головне не, не так, як завжди. Ото знаєш, пишеш про корупцію в Україні. а Він нічого нема, замовчуємо. І тоді це залишається історією корупції в Україні історією, яка закріплює імідж України як корумпованої країни. Тоді були зроблені оргвисновки. Причому тоді навіть пачка губернаторів була, відставкою відправлена. А, але американці це побачили. І коли наша стаття вийшла після Рамштайну, на якому нам сказали, фіг вам, а не танки Абрамса і Леопарди. От реально, наша стаття вийшла наступний день після того, як нам відмовили в танках. Після того, як відбулися ці затримання, ну, от, це було там 3-4 дні після статті. На наступну добу Джордж, Джо Байден. Вийшов в ефір, подякував Володимиру Олександровичу за боротьбу з корупцією в Україні. Він так це і сформулював за боротьбу з корупцією ми бачимо ваші успіхи. І дозволив нам Абрамси. Рівно те саме через кілька годин сказав канцлер Німеччини Шольц і дав нам Леопарде. Ось була боротьба з корупцією. Канхвієти! Нема боротьби з корупцією Лисова! Ну, це ж дуже просто. От. Звісно, багато людей перепуджені з цього приводу. були. Ну, все рівно, ти ж пишеш, це ж нагнітається, нагнітається. Ну і ти, ти їм, власне пояс... не знаєш, да. як а... реально до чого це призведе. Ні, ні, Вони зв... могли б і по-іншому відразу. Звісно, расисти ж використовують щось розганяють, республіканці в Америці там пугаються. Дивіться, от. Тому ми казали: нахріна ви тримаєте в міноборони ото токсичне середовище, яке не змінюється, тільки продовжує покривати старі схеми. Не витрачаємо час. Ні. Ми мали наступити сука на всі граблі. Ми мали протримати Резнікова ще там сім місяців зайвих, щоб він вступив в курточки, в якісь ще щось, в снаряди. от, Ну, ми ж купу всього тепер бачимо. І Поки зробити те, що зробили. Тепер, от для мене символом стало. Стаття в «Нью-Йорк Таймс кілька днів тому там вийшла, от фактично ну, на обкладинці, ну з виносом на обкладинку, про те, що о, за корупцію затриманий ну, це черговий тирі, чиновник та. Міноборони за снаряди. Е, здавалось би, це грає проти нас, але Нью-Йорк Таймс тут же першим реченням пише, що це відбувається е, в контексті посилення боротьби з корупцією. Вони це винесли в шапку. Вони винесли якраз позитивну новину для нас, от для самих республіканців, що, типу, все, ну нарешті тут з корупцією боряться. Так корупція в нас була і дохріна. Ну, ми десятками років, в якій країні жили, да? Але ж, як ти з самого початку і сказала, не змінивши людей, як ти побореш корупцію? От, отак от, от. А як ти людей заміниш? Де хто йде? Як то казав президент? Всі корупціонери виїхали, да? не всі е, сидять от собі, там допилюють. Да? Ну, жад, жадність, вона ж страшна річ. От, типу. е, і доводиться арештовувати, щоб, скажімо так, корупціонери розуміли, що е, як -то, боротьба з корупцією це і добре слово, і пістолет. Бо вони ж от добре слово просто не розуміють. Е, от коли це відбулося і Нью-Йорк Таймс написала про це, для мене це стало такою зміною. Дуже крутою, дуже офігенною. Е, у нас є оця наша криза, ну війна, яка є кризою да, для нас, це є той час, коли ми можемо виправляти отак. І ми можемо демонструвати світу, да, ми будемо жорстко арестовувати всіх козлів, які е, не, не хочуть е, жити по новому. <рес> Заобережно з цієї фрази. <рес> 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 Я думаю, ми на цьому поставимо крапку, але знаєш, ну, тут головне, що якщо вони реально візьмуться за це, вони вийдуть на. Себе самих. Можливо, це їх і зупиняє. Можливо, не тільки це, але це. Так, да, да, да. і тут якось поговоримо, потім можна буде в новому році заново оцінити в цьому плані правки, правки лозового так звання, от, які придумали ще при Порошенку. Як і щоб не віде, доганяли. Питання да. закрито. Ну, от, от, є в мене таке відчуття, що вони бояться вийти самі на себе. Але ж я кажу, не ми. Люди президента, а він один з нас, з українців. От чому ми не Росія? Він один з нас. І якщо він щось не поняв, або не туди щось там пішов кудись, ну то можемо ж поправити, правильно? Бо ми ж українці. І ми або всі разом або виправляємо наші помилки. То у Кацапів там будується імперська фашистська вертикаль, і де всі такі вода не Путіна. У нас не так, і це добре. І значить, що у нас є шанс, бо будь-яка демократична демократична суспільство вигрібає набагато краще, бо скільки ми всі біжимо вперед, а не сидимо, чекаємо, поки хтось нам там щось насипить. Я теж на це розраховував, що тут диктатура в принципі неможлива, і як би там хто в цій піраміді не собі. не уявляв собі і не мрію. Дякую тобі, дуже Юрій Ніколав був неї питання.